За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 62 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Зокрема, по 28 разів на Донецькому та Маріупольському напрямках, 6 – на Луганщині. На Донецькому напрямку окупанти в порушення мінських домовленостей застосували важку артилерію 122-го калібру у Луганському. Під вогонь 82-мм мінометів десяток разів потрапили українські опорні пункти в Авдіївці, Верхньоторецькому, Кам'янці та Новоселівці – другі. До того ж, там противник бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. По укріпленнях біля Зайцевого, Луганського, Новгородського та Невельського – з гранатометів та кулеметів. У Верхньоторецькому, Новгородському та Майорську ворог застосував бронетехніку. На цьому напрямку вівся вогонь з зенітної установки. На Маріупольському напрямку під час обстрілів зі 120 та 82-мм мінометів по українських позиціях у Красногорівці, Талаківці, Новотроїцькому та Широкиному супротивник випустив більше 100 мін. Ворожий вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів вівся у Гнутовому. Поблизу Широкиного та Мар'їнки противник активно використовував бронетехніку. Двічі відкривав вогонь ворожий снайпер. У Березовому та Водяному провокації тривали із застосуванням стрілецької зброї. На Луганщині неспокійно було у Новоолександрівці. Тут ворог відкривав вогонь з мінометів різного калібру, автоматичних станкових та протитанкових гранатометів. Зі стрілецької зброї обстріляна попасна. Вражає обсяг ведення противником повітряної розвідки наших позицій. За добу 8 разів на напрямках Широкине-Водяне, Луганське-Троїцьке та в районі самого Донецька спостерігались безпілотні літальні апарати.